Сьогодні була наймасованіша атака з повітря по Україні з початку Великої війни. Росіяни випустили 158 цілей. Про це повідомив у повітряних силах. Наші захисники знищили 114. Зокрема, 87 крилатих ракет і 27 безпілотників. Ворог намагався атакувати критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Поцілив по пологовому, навчальних закладах, торговельному центру, домівках. Зокрема, у столиці – Дніпропетровській, Львівській, Одеській, Харківській та Запорізькій областях росіяни вбили щонайменше 12 українців. Більш ніж 70 травмували, повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари. І ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде,